Нами було прийнято рішення, і мною особисто було прийнято рішення про проведення широкомасштабної реформи енергетичного сектору. В рамках цієї реформи було проведено не тільки повна реорганізація національної акціонерної компанії НАК «Нафтогаз України», яка в минулому році дотувалася з державного бюджету 10 мільярдів доларів, а в цьому році ми в 10 разів скоротили обсяг дотації, і це залишився тільки 1 мільярд американських доларів. Але і ми цілком і повністю змінили цінову політику щодо тарифоутворення в українському енергетичному секторі. Українські політики тривалий час намагались грати на цій темі, але я так останнім часом дивлюсь, щось забули, або тема вже стала нецікава, в особливості після того, коли 5,2 мільйона українських домогосподарств вже отримали субсидії. Отримали субсидії і конкретно, коли держава кожній сім'ї, яка потребує допомоги від державного бюджету, надала пряму субсидію, надала кошти і погасила відповідний ріст цін і тарифів і скомпенсувала такі високі енергетичні тарифи. Вони не високі, вони ринкові.